Доброго вечора. Про це інтерв'ю ми домовлялись давно, але весь час щось заважало. То ковід, то війна. А ось на відкритті фотовиставки Вадима Івкіна вирішили, що цього тижня точно зустрінемось. І ось ми в гостях у славутіського художника Миколи Лінніка. Напевно, звичайна домогосподарка скаже, що в майстерні місця не прибрано. Але з нашого погляду це творчий безлад. Художнику так зручніше. Недомальована картина, поряд фарби. Зі стін дивляться портрети дочок у юності. Зараз у них уже своє життя. Одна живе в Америці. Ескізи вітражів, реалізованих та майбутніх. Натюрморт з його картиною, намальованою колись у Чорнобилі. Фотокалаш. На першому поверсі теж картини, які не потрапили на виставку у галереї мистецтв Славутича. Тут на першому поверсі ми і поспілкуємось з Миколою Лінніком про творчість, картини і вітражі, звичайно. Сьогодні ми в гостях у відомого художника Миколи Лінніка. Ми планували в саду посидіти. Ну, ви ж знаєте, що у нас зараз в саду і в огороді на першому місці мошка. І тому вирішили зайти, ну, там, де він майже малює, картини стоять. А ти пам'ятаєш уже свою першу картину? Я з дитинства дуже хотів стати художником. У шість років. Я пам'ятаю, нюхав краски, бумагу, карандаші, як наче наркоман якийсь. Uh-huh. Каже, тато і мама, синок, ну художник, у нас там одне, в місті один є, і той алкоголь, куди ти лізеш? А потім? А потім дуже була дуже дорога. Довго. Ну, я знаю, що ти працював на заводі. Я працював на заводі тоді, а після школи я ж не міг нікуди позовувати. В місті не було навіть ізо-студії ніякої. Я вже не кажу, що там учився. Тобто ази художства ти почав? По книжечкам. Я виписував книжки, вони мають і досі є. І в інститут коли попав? В 29 років. А до цього було женітьба, 5 років служби в армії. Мене дважди забрали в армію. Як перший раз... За те, що ти гарно рисував? За те, що дурний може винести. Морда така була позитивна. Мене забирають в армію, а я тільки женився, дитина маленька. Півроку було сина, от у мене син перший. Я кажу, я вже служив, а родина сказала. І вже на 2 роки мене забрали офіцерами. Я був... заміщав комбата ракетної батареї, в ракетних військах служив. Кстати, служив от в другий раз Херсон, Антоновка, Цярупин. Тобто тобі ці райони знайомі? Та я ж там жив, 2 роки жив. Да, а там округ це була ракетних дивізіонів. Я 125-й комплекс. А мій комбат поїхав воювати в Єгипет, а я залишився за нього. Я думав, що в Афган ти попадеш, що ми тобою недалеко друг від друга. Я теж мог попасти в Афган, якби не поступив в інститут. Я ж не готовий був. Треба було навчитися малювати оголене тіло. А де я міг навчитися? Це дуже тяжка. Я ж казав, тяжка школа. Тоді як вже відслужив, я друзів там нанімав, по 5 годин в день я малював. 5 годин кожен день. Руку набивав. І глаз теж. Глаз. Картини я твої бачив, але ти ж більш відомий як людина, яка зробила покращення внутрішнього виду Чорнобильської атомної станції. Вітражі. Це, мабуть, мало хто із словочан знає, але Микола Лінік намалював, зробив вітражі на Чорнобильській атомній станції і закінчив їх за 2 дні до аварії. Так? Чи це реально? Ні, це так і є. Так і є. Це воно як, я ж працював в Чернігові відділенні київських художників, і звідтіля передали на нашу контору, можна сказати. Заказ. Що треба Чорнобильську станцію там. Я в Чернігів після учоби приїхав і організував вітражний цех. Його там ніколи не було і ніхто вітражами не займався. І я думаю, приїхав, там живопись вже забита трохи. Думаю, що живопись, викинуть усе. Буду робити монументальні роботи, які не знімеш і не несеш. Почти все, нічого не несла. Тобто на станції, яка зірвалась, уцілілі, а там в Чернігові я зробив перші метрів
30 или 40 квадратных. Был такой дружба магазин, или я же забыл. Да, там мои первые этажи, таких уже то ли закрыли, то ли сняли, я даже не знаю. Там было кафе, так еще десь, такая вот доля художника, я работаю. А как ты перешел від малюнка до витража? Ну, с моей точки зору, це різні трохи вещи. А что малюнок? Малюнок потребен витражу. А, ты малюнок зробив и потом витраж. На базі нього робиш, так? Ну, монументальна робота – це мистецтво, яке не можна взяти і винести. Якщо на російській мові, то не отємлюємо від стіни. Ну, так. Да, так і є. А для того, щоб зробити вітраж, я ділаю ескіз. От у мене в майстерні там куча ескізів висить вітражей. І ті, що Славутичі я зробив, і вони стоять. Тоді, якщо тобі художня рада затвердила твою роботу, тоді ти робиш картон, так називаємо. Оце вже натуральний розмір ти малюєш. А в картоні? Ну, на бумагі називається картон, так. А, на бумагі просто. У художника це картон. Ну, я розумію. І от там скільки 30 метрів, 30 квадратних метрів малюєш. А тоді з кожного куска знімаєш кальки, шаблони, і по цим шаблонам ріжеш стекло. От стекло ти сам ріжеш, чи є майстри, які ріжуть? В Києві там був спеціально виконавець був. Там же ж треба ще, я так розумію... Свинцова шинка називалася. Так, да, свинцова шинка. Так її ж теж не було, треба було самому робити. Значить, я на радіозаводі заказав форми там. Там же радіозавод на космос працював в Чарні. Там великі майстри були, мені зробили форми. Опитним путем я добив того, що хотів. І от в муфільні плавив свинець і виливав. І оце як ідіот дихати цим свинцем. Да, свинцем це. Ніякої ж защити, а він не виводиться. Його навіть руками взяв, то він навіть не змивається. А я десь років плавав, дуже любив мистецтво. І так от різав стекло, заготовлював паркан. А, зробив, сам заказав там вже машинка, капарон, а в мене все є. Технологію зсохранив, так? Да? Ну, а як? Зберег. Та ніхто з художників ніколи не викине. Mm-hmm. От і так наладив і організував там цех Чернігові. А прийшов він, тоді мені дали заказ, то що я був, як би, Чернігів сам, ну хто ще? Mm-hmm. Батько вітражей Чернігів. Батько чернігівських вітражей. Так, школа, не кажіть. Школа, чернігівська школа вітражей. І мені ото виділи заказ, я намалював ескізи. А ескізи, якщо там сума заробітної плати перевищала 1000 рублів, ну тоді рублі ж було, то треба було на художню раду везти в Київ монументальну, республіканську. Ну, а там заказ був великий, на 2 роки, це було класно. Я на нашому Чернігівському світі, а там теж ж художники. Хтось так відноситься, хтось так, то, ну, їдь, може, не знаю, може, приймуть, а може, і не приймуть. Ну, поїхав. А приїжджаєш на республіканську раду, а там, як ото є мультфільм, фільм. Сидять оце в коридорі із усіх областей, 20 скільки областей, там раз в місяць, і привозять свої ескізи, ходять. Ждуть, покажуть, утвердять, що у нього вже заказ год чи два, він працює тільки над цим. І не треба думати, що це заробітна плата, а тоді я теж сидів, дождався. Ну, прийняли, а тоді я приїжджаю в Чернігово, прийшов лист, і написали, що по ескіз, допустимо, максимальна ціна була 500 рублів, а мені дали 1000 заказ. Ну, тут наші художники, ну як це так? Ну, і я тут у мене... Жаба дається. Так, у мене крила виросла, і головне, на два роки обезпечені були роботи. Так я з товаришем, архітектор, він займався всім комплексом оформлення, я його взяв собі, попросив, він мені помагав, ну, ми ділили гроші однаково, щоб ми працювали по 16 годин кожен день без вихідних, думаємо, що заробимо. А тоді ти у нас законний художник, ти зробив все, роздав і ніколи вже не показуєшся до слідчого заказу. І ми зробили за 7 місяців із 2 років. І ото підігнали, і нас визиває бухгалтер, їдьте, то нам гроші потрібні. Я поїхав, поставив з ними, поїхали. Ото за 2 дні з цим Віктор Петрович, що директор був. Брюханов. Да, випили коньячку, йому сподобалось, пообнімались, і він дуже грустний був, це я запам'ятав. І поїхав, а я в Чернігові жив. Отак, оце таке було
життя. Ну, вони там і стоять. Трошки повилітало, трошки побило. Но... Переживав за те, що от я зробив, і тільки два дні, і вже на атомній станції аварія. Воно було для мене дуже больна тема. У мене якраз приїхав із Донецька тесть, ще за два дні теж. І тесть пішов купляти білет собі додому на обратну дорогу. І каже, щось там случилось, от там щось взірвалося. Ми там недалеко жили від вокзалу Чернігів. І, ну, я дуже переживав за все, за станцію, тому що, ну, два роки, ну, 7 місяців працював, я жив у гостиниці Полесся, там, да? Mm-hmm. На Прип'яті, mm-hmm. да, от ми з другом жили там. Десь ходили, не всегда автобусом, через той, так називаємий, потім Рижий ліс, там 3 кілометри, що, mm-hmm. по свіжому воздуху. От так ми працювали. Mm-hmm. Та, от я там познайомився з художниками, оформителями. Які в Прип'яті були. От Сідор і по сей день є, Альберт. Він вже старенький, може 90 років, мабуть. Стас Константинов там працював. Стас, знаю Стаса. І з ним я познайомився. Стас, в лісу, там, де ви теж звіти. Поет. Стас унікальна людина. Хороша людина. Так, да, Стас хороший. Воно мені так осталось на все життя. Тема така. А Славутич як з'явився у Славутич? Ні, у Славутич ти став Микола Лінік, посада головний художник. А, оце я скажу, як я з'явився. При будівництві Славутич. Я ж, воно як зірвалося, воно ж все поламалось там, і закази. А я думаю, поїду у Славутич, на роботу собі знайду, якщо я буду головним. А то я, хтось мені сказав, що потрібен головний художник, я не пам'ятаю. І думаю, так я ж собі буду знаходити об'єкт, і треба чекати, що хтось мені на блюдечки приподнесе. Я приїхав в поселок Лісний, мера нашого бачив, Володимир Петрович, він був такий худий. І познайомився там з Гатальським Толі. Він вже був головним архітектором. Грамотна людина, і він так переживав за місто, хороший. Він, ну і тоді його на нього не обращали внимання, він був як ото ісполнитель. Тому що командував той Київ-Знєв. От. А йому не давали нічого. Ну, він дуже хороший архітектор, толковий. Должності не було в місті тоді. Ну, і місто катакового, тільки він. І знайшов бумагу, де гостро, або хто там, або мені об'язали в таких невеликих городах у должності, як, чи як в Славутичі, ввести головного художника. Ну, так як місто будувалось, і там була ціла програма, Київ-Знєв написав, вони хорошо підійшли. От. І так я отримав. Ну, а опять же, написали, а довгості таки не було. І мене записали яким-то там інженером, ведущим, де-то там на атомній станції. Я ну, воно наче і нічого, ну який я головний інженер? Да. Так я от трохи побув і кажу, я не маю ж у мене, я хочу бути тим, ким я є. Життя було дуже цікаве, як я познайомився з художниками тих республік, що да, будували. Я ж хотів казати, як тобі вдалося ну, з'єднатися з ними, тому що кожен приїхав зі своїм проєктом, да. Кожен ну, планував щось своє. Тобто це, мабуть, навіть гарно, що кожен район відрізняється від іншого. Це такий маленький Радянський Союз. Але ж їм як-то треба було управляти, щоб вони не задумали щось таке непотрібне. Чи у тебе не було такої загальної задачі всіх почесати під одну гребенку? Ні, не було. Ну, я ж художник. Це ж ти їх розумів. Що це, я під себе біг чесав, чи що? Та чи під кого? Ні, це ми розуміли, що вони повинні своє обличчя. Да, от якщо взяти Єреван, да? І дома, красний туф, червоний, да? Червоний туф. Так і в Яревані ж такий же тут. Стіль повинен залишатися, і воно, і ми познайомилися, ти познайомився з цими художниками. У нас була взаємоповага сумасшедша з ними. Ми не мішали, ми тільки допомагали. Правда, як ото Грузія приїхав Царетелі, то тут би всі гроші не хватило б то, що він хотів. А він хотів приїхати? Та він був тоді скарган. І я був у нього дважди в Тбілісі. О, як він приймав по-царськи. Ні, ну приймають, вони вміють. Ні, вони всі так приймають, так. Да. Ні, він був тут. Вони тут він на в'їзді хотів, отут, де в нас заїжджаєш, так? Круто. Да. І він хотів тоді поставити «Дружба народу» там, на кілька мільйонів.
Ну, він талановита людина. Я як побував у нього в майстерні, я до цього, ще будучи студентом, купив його книжку. Ну, купив десь там в Москві чи в Санкт-Петербургу. Ну, і вона валялась не дуже. На початку. А коли я побував у нього в майстерні, подивився там, що у нього є, і я тоді знайшов цю книжку і купив, щоб вона в мене по сей день. Ця книжка, то він дуже талановита людина, тут нема ніяких питань. Це людина глиба. От є такі. І так він ще й великий же організатор сумасшедший. У нього ж там свої комбінати. Ну, оце такі. Так що щось ми не давали, то грошей не хватило. А от дивись, а от у центрі, що повинно було бути у центрі? Велике здання, я таке, як недостроєно біля вокзалу, так? 16 поверхів, да. Це така, як і до нього, воно це до центром, там вже до нього потім фундаменти ж засипали були, так. Да. Ну, я зараз вже деталі не помню, але центр повинен бути цікавий. Ну, і будинок культури більше, це ж тільки бібліотека до будинку культури. Так, да, там повинен бути і музей, же, отут, де у нас камішок, там повинен був музей чорнобильцям. Тут історія ж камня, можу розказати в двох словах. Давай. Оцей проєкт швидко зробив Толя Гатальський, який по сей день, а то там Паньков каже, от день міста, надо щось робити. Ну, він же архітектор, він швидко склепав. Ну, склепав, зробив Толя, молодець, він талановита людина. І камінь намітив, а камня нема ніде. Стали шукати, і тоді дали мені грузовик, я поїхав в Ірпінь, кстати. Там знайшли завод. Приїжджай до кінця робочого дня. А нам було зелене світло. По всій Україні, так. Да. Приїжджає там один мат, так в мене нікого немає. Я кажу, а мені завтра треба вже бути на місці, у нас є чудні відкриття. Табличку заказали там, тут же хлопці в нього вирізали, ну, на граніті красному, для цього камня. Він перевозить глибу якусь, отут, оце, зараз я зроблю. І кувалду, бах, оббив. Це з камнем, то, наверное, як Мікеланджело працював. Їдемо додому, поламалась машина. Мене вже шукають з вертольотом. Ми ночуємо десь в полі, холодно. Ну, до утра перевезли і останеться. Він так і остався? І він же так і остався. Отож нічого, ні, ззаді там ото поставили ще, був головний архітектор Володя Білик. Ото він колокол ще повісив, із бетона сам викрутив, його не було. От там ще ніяких, от все як було, а думали, що от заробить, так нічого не зробили. Слухай, а я от згадую, були ще два панно було від американського художника. Так, так. От історію їх зникнення, точніше. Я лучше розкажу історію, початок. Ну, давай спочатку. Так, американський художник приїхав до нас, я тоді ще ж був головним. І він прийшов до Панькова, каже, я хочу намалювати отут на от дев'ятиэтажках, на фасаді, от у мене ескіз є, морали такі. Так, морали. А тема була в нього там Чорнобиль, противогази, страшилка. Ну, хтось скромний, а мені що скромничать, я ж не партійна. Ні, я кажу, що ти несеш? Кажу. Сюди люди приїхали життю радуватися, а ти хочеш вернути туди. І, коротше, то з моєю допомогою ті морали не намалювали. Ну, а так як його пожаліли, поставили спеціально дві бетонні плити от для того камня. Оце така історія. Так що я нашкодив. Так. Нашкодив, так. Да? Американського художника знищив. Обідив. Твої ж роботи є і в місті, я так розумію. Вони багато. Да? І багато. От... І в Атасі. І в ЗАГСі. А, так, і в ЗАГСі. Там тільки вже не закінчено, там тільки центральна частина. От в басейні вітражі, отут ремонт робили, зняли. Хай вони поставлять, а то там щось побито, та ніколи ми не ви. А йде розбиток, ми ж будемо ясно, що там міняти. А що ти так? Ну, обіцяв мер зараз після дня міста, ну йому ніколи ж, я розумію. Ну, хай ті строїтелі, що зняли, вони отримали гроші за це. Поставити на місце. А ми там розберемося. У мене є технологія поки. Є якісь матеріали, є люди знайдуть, поможуть і доведемо таке. Він там був цілий, абсолютно вітраж. Це вони як знімали, віддати на шкоду, але воно ж не їхнє.
Ну, ще герб міста висить, це ж твоя робота, да? Ну, фірма не Рафа. І Володимир Петрович каже, треба герб. Ну, коли ми зробимо, у мене ж тоді цех був, художник кераміки. І ми зробили, і теж в останню минуту там повісили, Саліков прибіг, все, не можна, знімаємо. Нічого, опасно. Опасно, хоча розчитував чернігівський архітектор, конструктор, не, поки не забили ще 20 костелей доповнительних, які зараз, і зараз, зараз видно вони. Ну, Вітя Саль, молодець, то ж, каже, тепер упаде герб тільки зі стіною із полкома. От там, де зараз зараз магазин «Сільпо», там на першому етажі була така… Художній салон. Художній салон, так, да, художній салон. Художній салон був для того, щоб там проводити виставки. Ми, як його зробили, от тут ми то, другий архітектор, з яким ми вітражі там планували на Чорнобилі, він зробив дуже хороший проєкт, він талановитий архітектор був. Зараз його немає на світі. І як зробили, і от як ми тільки відкрили, заходить, там же базар, ринок, заходить жіночка, а раз зняла туфлі, я не можу тут ходити, обута, тут так, наче церква. Знаєш, ти ж був там, там була дуже гарна аура із-за цих робот, там були дитячі роботи. І взагалі, люба робота, коли там було сотні робот, майстрів, а всі роботи зроблені з душою. Кожен віддає частицю себе. І там аура була. А скільки там було взагалі виставок, ти пам'ятаєш? Ну, у нас там цикла такого не було, що місяць повисіло. Висіло скільки хотіло. Якщо гарні роботи були, поки художник каже, та ладно вже я забрав. Да. Ну, там щось купляли. От у людей для того ж було зроблено, що виставки продажі були. Так, чесно говоря. І там дуже гарно. І мені дуже шкода, що немає. Туди, туди ходили діти, водили групи, ну, ніхто ж їх не заставляв. Це таке натхнення було для дітей. Те, що там виставки були не то, що там, там були і малих, і професіонали, і дітей. І воно гармонічно було. І дуже шкода, що нема. Це дуже велика помилка. Пам'ятаю до сих пір, і ми відкривали камін. Камін, з'явився у тебе камін, і ми з Куравльовим брали інтерв'ю, це була така площадка, і Куравльов казав, у вас таке замечательне, то таке. Така, ну, у мене от, ну, дуже рідко буває, коли мені нравиться, де в мене беруть інтерв'ю. Спасибо за те, що я перший, хоча я к этому ніколи не стремився, я не настільки чистолюбив, але тим не менше, все одно приємно, що ти перший у каміна розпечатуєш, так сказати, вот таку картинку, таку атмосферу. Мені дуже приємно, большое спасибо. Душевна розмова вийшла, душевна. І завдяки твоєму каміну, завдяки твоєї от цьому приміщенню. Я там за кадром вже слухаюся, а яка там любиме кіно, він сказав, що живе також його. Да, живе також. А Афоня? Та Афоня, каже, хороший. Ну, і тут він, я не люблю дуже, матомаю Афоню, тут іду по вашому місці, мене називають Афоня, я ж Леонід Куравльов, да. Це він каже. І тут він виходить, носик попудр, що називається. А там строїтелі гуляли у цьому приміщенні. Одна тітка така, два центнера, як побачила, схватила за уші, Афоня! Облизала з ног до голови. А чому закрили цей художній виставку? Я лучше тоді скажу. А то кое, хто із політиків мене не зрозуміє. Це треба було магазин там зробити? Так, да, треба було магазин і тут, ні, фірму спочатку пошили. А тоді вона, а ота фірма продала. Ага, вони там били себе в грудь, що тут магазини, ми тут для міста, їм повірили. А вони тут знайшли і продали, і в оренду здали. Дуже гарно було. Тут камінний зал, там, для, там скільки ж було гостей, іностранці були. Ні, там були прийоми, наскільки я розумію, там мер проводив. Тому що місце гарне. Ну, зараз ти повернувся до, ну, до того, що починав. Картини в тебе на першому місці, так? Чи якщо буде бажання зробити новий вітраж, ти з радістю це будеш робити? Це як на велосипеді, навчився їздити, то можна поїхати. До мене от телефонували перед війною Чернігівський музей, вони знайшли ескізи якогось знаменитого художника, я щось не пам'ятаю, і хоче Чернігів зробити вітраж на його тему по його ескізу. К
картину взял, а то витраж, попробуй там, стекло, свинец. Да, ну я подъем. А я тоді, я был в Германии, в Европе, попал в Европу, ну, по приглашению немецких художников. И это же было не так давно, чи 20 років назад, я вдруг, Николай, а ты от Тіфані технологию знаешь, витражи. А я такий, а я наче людина досвідчена і освічена. Ні, і вони мені показали, Господі, і я зрозумів, що Луї Тіфані народився, який придумав цю технологію в кінці 19 століття. Да, це він, і він і це, я тоді став шукати, знайшов, і в мене є ця технологія, я освоїв матеріали, це небо, земля, це вообще. Оно проще? Она сложнее, но там, сложнее. Там стекла, стекло выплавлять. У нас же стекла обычные такие, ну, сигнальные, как мы кажем. Красный, зеленый, да, и то мы на них малювали там. И тоді витражеры были чисто декоративные, такие пятнами. Вот так, так, так. Це в цьому тоже есть хорошее мастерство. И заработать из простых стекол не меньше... Сложніше, може, чим уже стекло, де там полутона йдуть, будемо мати. Да, це різні задачі, ну, от, так, я от як побачив, так же, я тоді, як був в Америці, що ми були в котеджі, був дуже знаменитий архітект Арайт, і він теж сам собі зробив вітражі техніки тіхнувані. Ну, в общем, у мене є, я робив і можу фотографії показати. Так що, якщо хтось захоче зробити собі вітражі, то до Лінніка. Ну, він вміє, до сих пор вміє. Це дороге. Ну, це дорого. Так там стекла дорогі, матеріали дорогі. І там ідеальна технологія. Якщо оця свинцова жилка, там стекло чуть гуляє. А там підганяється... Міліметр в міліметр. Так, навіть менше. Про планер. От ти говориш, ми вдвоєм їздили на планери. А як це вдвоєм художники їдять на планер? Так що, там це однакові картини будуть? Може, автобусом сили забувати художників. Да, може, художник, а автобус художників? Чи, ні, ну, чи все одно вони у нас, точку іщуть свою? Та, ну, каже, свою, а навіть якщо ми стоїмо тут рядом, то у нас... Своє, да, різне. Це моє, от у Саша Джарти був у нас, пам'ятаєш? Дуже талановита людина, хороший живописець. Я пам'ятаю. І ми з ним їздили, поїхали в Мікшуновку. Пишемо етюди, я написав то, він каже, а де ти писав? Да, воно. Це кожен по-своєму бачив. Твої картини найкращі, які твої картини? Ну, вони в тебе вдома чи на виставку ти віддав вдома? Ну, я дав на виставку вдома, там, в мене десь в підвалі, там, в спальню, воно везде, воно мені. І це я не забираю з виставки, любий ви сьогодні, давайте я заберу. Та хай, каже, воно краще. Я думаю, ну, зараз заберу, опять заставлю. І куди їх заставлю? Ну, там набагато подописував, чи не дописував, навіть не підписано, що я писав. Так, ну, дописати треба кое-що. Оце він теж почало стоїть, бач, підмальовок зробив. А скільки в тебе ще картин? Ні, я не вважав. І я думаю, якби я не займався вітражами, я стільки було б то було б тисячі. Було б тисячі. А вітражі це дуже тяжка, фізично дуже тяжка робота. І це теж важка робота. Писати картини. Хтось із великих майстрів сказав, що праця художника рівняється. Праці землекопа. Землекопа? Так, да, по отдачі калорії. Ну, ти ж лопатою не працюєш. А, кість тут. Поки я пишу, клас. А вже закладу, тоді чувствую, що щось замарюсь, що робиться. Кожен художник, він дописує картину, і він ставить точку, і більше до неї не повертається. Чи проходить час, і він каже, ні, тут ось там листочок не так стоїть, чи там дерево. Ну, це почти всі так. Оце ж мій однокрупник, так він, та це подоставав роботи, каже, думаю, поправлю. Зараз переписав всю хуже зробив. Тобто краще не... Ну, я сам дивлюсь свої тюди, думаю, треба дописати, бо це так, дивлюсь п'ятно, ми ж дивимося так, я дивлюсь п'ятно, для мене... Я б його заповнив. Ні, оце вже як написано, я дивлюсь, якщо п'ятно гарне, по кольору, да.
От, по, думаю, ну, тут без цього, там ще щось, отак. І так завжди, кстати. Ну, інде беру, думаю, це подумав і забув. А інде беру і поруч те, що було. А що є стимулом для того, щоб написати нову картину? Щось побачив, хочу от таке зробити. Взяв фотоапарат, сфотографував і все. Це жардиться на таким ненормальним. Я зроблю краще, ніж природа зробила, так? Да? Ні, я ніколи краще не зроблю. Ван Гог. Він же ні одного листочка не виписав, це шедевр. Шишкін і листочки, але теж шедевр. Шишкін каже Лівіта, ну от ти написав там пруд, там мостик з обструганих бровин, та заруші, не пам'ятаю. А каже, а яка це в тебе порода дерева? Ото, тут порода, каже, не знаю. А Шишкін би якби написав, так там би було видно, що це дуб чи... Скільки йому да, років. Ну це ж отаке, оце художники такі. І тот геній, і то велика талановита робота. Які художники, от ти би хотів, ну не то, що хотів на них був, але хотів би намалювати так, як вони, але ти вже не намалюєш, бо вже не намалювали. Ідеальний художник з твоєї точки зору. Мені дуже сподобався колись Куінджі. І це наложило відбиток на всі мої праці. Архіп Куінджі, знаєш, да? Із Маріуполя, кстати. Я як дивлюся до художників альбоми, і той подобається, і той подобається, і в мене ж дуже багато альбомів по мистецтву. Нема в мене от такого, щоб... От-от, і це, я думаю, всіх так. Мені всі подобаються, талановиті. Я тільки бездарних не люблю. Ну, це явище, яке знайоме. Я так розумію, талановиті люди, вони не люблять бездарності. От. Скільки самоучок таких. І вже воно вбило в голову, що, вони, що воно геніальне. Так, це скільки треба перелопати, щоб бути хорошим художником? А скільки треба перелопати, щоб стати хорошим художником? Все життя. Все життя? І все думаєш, от зараз напишу лучше. Зараз краще напишу. Да, і так кажуть. Ось понеділка, от обов'язково сяду і да, напишу. Ні, ну, як бачиш білий холст, ага. Чистий, думаю, ну от зараз я вже. Зараз краски куплю і все. Та краски ж є. Художника все, що, завжди що є мене путаєте? Да? Завжди є. Думаю, художник без красок, це ж... Ще художник, коли він сидить на одному місці, він чахне, він затухає у нього глаз, йому треба нове пространство. Я думаю, потрібно, якщо художник уже, ну, як состоявшися, да? Йому все одно потрібно... Щось нове? Середа, це ж соревнування. Угу. Ну, дивитися, на виставки їздити треба. Все равно йому треба муза, щоб була муза. Як Висоцький співав, мене недавно муза посетила, да. Немножко посиділа і ушла. Я теж побажаю тобі, щоб тебе була, приходила до тебе муза, і крім надписів на котеджі. Це мені подарує. І я побажаю тобі, щоб до тебе часто приходили музи, і в тебе, ну, не було пустих холстів, і було на що положити твою творчість, і твої сподівання, і твої взгляди. Холсти чисті повинні бути. Це, якщо є білий холст... Як і запас. Ні, це мечта, що ти можеш щось зробити. А якщо не остається ні... Це як без... Якщо музиканта, у тебе немає інструменту. Холсти повинні бути. Я от зараз думаю, де б їх знайти. Нема холстів хороших. А стирати предыдущие не пробовали? Вот, допустим, ну, эта картина старая, я ее замылю. И... Я так я люблю. Вот, на старых холстах я ничего не стираю, а сверху пришел. А, просто сверху, да? Ну, написал сверху, еще цікавіше бывает. Чтобы тебе хватало грошей на холсты, и чтобы майбутні миллионы, они пришли еще при твоем житті. Бо це Линник, и его знают у Славутича. Якщо ні, приходьте у будинок культури, там до сих пір висять його картини.